Та всі хочуть додому. Всі згадують своє цивільне життя. Міна! Я працював в театрі. В театрі імені Марка Кропивницького актором. Міна! Звичайно, держава хоче зробити для себе в загальному краще, але для хлопців таких, як я, щоб піти на війну, не пойми, наскільки, не пойми, коли ти вернешся, яким ти вернешся, воно... Острів! Мені це не подобається. Абсолютно. Мені нема ніякої радості, в мене... Нічого, в мене пустота. Острів! Ми зараз знаходимося на північному фланзі Бахмутського напрямку. Зайшли майже рік тому, 18 лютого, на Дубову Васильівку, 21-го наже зійти від як мінольотчики. Яка там була обстановка? Жахлива. Там, виходить, ми стояли в маленькому селі, там хат 20 було. І на третій, на другий день наже почали розбирати прямою наводкою танк. Ми вже тоді втратили мінометцію, просто розрізали його. Зараз обстановка порівняно з попередніми, це з попереднім роком, зараз вона більш стабільна йде. Ворог хоч наступає, але наступає повільніше і не такими темпами. З чим ви тут працюєте? Зі 120-м мінометом ПМ-38. Це радянський міномет, який ще виготовлявся в 30-40-ві роки 20-го століття. Постріл! Старший за мене в рази. Як він працює? Не жалуємось, але коли морози, то ми з ним приходиться дуже гратися, бо коли морози, виходить, самі механізми, які треба підкручувати, в нас примерзають. Тому ми кожен ранок і під вечір стаємо, один чи двоє йдуть, і всі механізми проробляють, змащують. Яка у вас ситуація з бока нині? Ну, як вам сказати, якби його було багато, так як на початку, задано це війна закінчилася. Зараз по БК в нас, ну, ужасно все, просто ужасно. На початку в нас було в день по 50-60 вистрілів на початку війни, а зараз у нас в день, навіть стидно казати, скільки? По 3-4 постріли, якщо є, це і так добре. Це бліндаж. До речі, я його сам будував. Було таке діло. З хлопцями приїжджали. Ну, тут котлован був виритий. І треба було його накрити, зробити у ці кроваті. Криси, пацюки ці кляті, блін, миші попрогризали. Оце коли дощ, оце тає. Отут капає. Оце треба буде. Ну, ми ще нам степлер привезуть. Ми селофаном об'ємо. Зробимо. Зробимо. Коли ви зайшли на Бахмутський напрямок працювати? Ну, 18 лютого. Вже 23-го року. Да? Да. Можете пригадати, що тут відбувалося? А що тут відбувалося? Почали нас розбирати на третій день. І розібрали. Як ми зайшли. Чи відповідала якось наша артилерія в ті дні? Не знаю, чув тільки їхній танчик. І вчув, і відчував. Ну, розумієте, ми багато чого не знаємо. Нам дають ціль, ми стріляємо. А так, хто там втратив позицію, не втратив позицію, нам цього не кажуть, а й... Що ви відчуваєте, коли влучаєте по чомусь великому, значимому? Я нічого не відчуваю, абсолютно. Мені це не подобається. Абсолютно. Мені нема ніякої радості, в мене нічого, в мене пустота. Мені б скоріш би відстрілятися та й зайти в укриття. Ось що я відчуваю. Ми от були на позиції, стріляли, бачимо, чуємо, летить щось. Ви розумієте, тут не зрозуміли, чий це дрон. Чи то наший, чи то російський дрон. Ми, наприклад, міномет був у центрі, він отак коло зробив і пішов в той напрямок.
А чий це дрон? Мінометники — це така каста, скажімо так, посередня між піхотою і там артилерійськими гарматами, САУ. Але від них дуже багато залежить. Вони в будь-який час, вони як і на позиції, так і в будь-який час можуть і зупинити наступ, і підтримати піхоту вогнем. Постріл! Я як командир допомагаю наводчику трохи довестися і кидаю міни. А для цього раніше була людина, яка так само допомагала йому доводитись і закидувати міни. Я просто-напросто стоїв, записував цифри і роздавав команди. Ну зараз, так як людей мало, на одного менше зробили людину в розрахунку, то трошки буває відчувається. Я вам зараз, в мене почерк і так поганий, приходиться записувати це все, а потім переписувати, щоб хоча б зрозуміти, що я писав. Як, на вашу думку, можна заохотити молодих людей йти в армію? Про це можна говорити дуже багато. Одними грошима тут не обійтися. Це як і соціальний пакет, так і забезпечення для сімей, родин. Ну, найпростіше – це підписав контракт, отримав житло. І все. Звільнився або звільнили, то, будь ласка, поверни це житло. Або виплачуй ту різницю, яку не виплатила держава. Також медичне повністю, не тільки для військовослужбовця, а і для рідних сім'ї. Це також немаловажний мотиватор. Скажімо так, якщо мотивувати, я буду на місці любого солдата і знаю, що навіть якщо я загину з моєю родиною або сім'єю, вона буде повністю всім забезпечена там, на протязі якогось часу, що дасть можливість безтурботно жити і не задумуватись, що немає батька, то це буде найкращий мотиватор. Ну, це на мою думку. Молоді хлопці, такі як я, ті, хто мав вже прийти воювати за державу, вони вже воюють. Всі остальні, ну, як і говорити, це не знаю. Це, напевно, треба хороша зарплата, певні межі, що там півроку служиш, там відпуск, або служиш 2 роки, тебе відпускають. А не оце все незрозуміле, що нас хоче держава зробити. Звичайно, держава хоче зробити для себе в загальному краще, але для хлопців таких, як я, щоб піти на війну, не пойми, наскільки, не пойми, коли ти вернешся, яким ти вернешся, воно не потрібно. Зараз я думаю написати рапорт і поїхати додому одружитися. Оце я зараз цим зживу. Вже майже без місяця, вже 2 роки йде війна. І невідомо, коли вона закінчиться, і невідомо, чи я взагалі піду після 36 місяців, як приймуть цей закон про демобілізацію. Ну, цього невідомо. Ми думали одружитися після вже війни, після того, як я повернуся додому, але... Де воно? Коли воно буде? Кохання — це коли сваришся до таких, а потім через 10 хвилин ви просто регочете. Я не знаю. Регочете з цього всього, що ви один одному не казали. І розумієте, що це все така повна фігня. Коли один до одного тягне. Коли обіймаєш, тобі тепло. Слухайте, розумні філософи цього досі не знають, що це таке кохання. Ви у мене питаєте? Постріл! Постріл! А яким було ваше цивільне життя? Що ви в ньому робили? Я працював в театрі. В театрі імені Марка Кропивницького актором. В яких постановках грали? Українська класика. Зарубіжна. Нечуловицький, Франко? Я Нечуловицький, Кадашева сім'я.
Я грав там Карпа. Остання робота в мене була Лесі Українки на полі крові. Вистави 3-4 зіграли. Мали їхати в Ніжин на, скажіть, скажу, на фестиваль. Та я там так і не поїхали, війна почалась клята. І я там грав в юду. Після повернення додому, чи хотіли б ви грати у постановках про російсько-українську війну? Навряд чи. Навряд чи. Театр, зрозумієте, це воно якось більш таке, знаєте, воно награне. Це треба награвати. Ні, не хотів би. Я хотів би це забути. А чи вдасться воно в мене, я не знаю.